В Україні з'явився перший музей науки. Розташований він у Києві у павільйоні ВДНГ. Сьогодні на церемонію відкриття прибув особисто президент Володимир Зеленський і оглянув експозицію з понад сотнею інтерактивних експонатів та інсталяцій. Головна особливість музею – те, що тут можна все досліджувати власноруч. Наприклад, жбурнути кулю від боулінгу в скло, щоб випробувати його на міцність, чи покататися на велосипеді з квадратними колесами. Вхід до музею науки коштує 100 гривень, для школярів – 50. Володимир Зеленський пообіцяв, що у майбутньому такі музеї з'являться і в інших регіонах. Прекрасний шлях, щоб такого рівня саме державні музеї були в Україні. Є ідея, яку обов'язково ми зробимо, щоб музеї такі інтерактивні, живі, наукові музеї, сучасні, що важливо, з'являлись в регіонах країни.